Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні у місті та області. Я, Вікторія Андрушківна, початку коротко про головне. В ніч з 30 листопада на 1 грудня на території Миколаївської області випав сніг, покров 10-15 сантиметрів. Вночі на дорогах міста та області працювали комунальні служби та працівники Державної служби з надзвичайної ситуації України у Миколаївській області. У Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці відбулася презентація книги братів Васильєвих «Переправа». Житель Миколаєва Сергій Зимов поїхав в село Архангельське Баштанського району Миколаївської області, аби відловити лебедів, які замерзають на річці. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. В ніч з 30 листопада на 1 грудня на території Миколаївської області випав сніг, покров 10-15 сантиметрів. Вночі на дорогах міста та області працювали комунальні служби та працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. Щойно пішов сніг, почали посипати дороги сіллю. Соль держалась часа 4-5. Не було обледенення, дороги працювали. Ну, а потім при інтенсивних осадках. Сіль трималася 4-5 годин. Обмерзання не було. Дороги працювали. Потім при інтенсивних опадах сіль не діяла, тому що її засипало снігом. Далі ми діяли так. Ми чекали деякий час, поки утворився сніговий покрив, та почали його прибирати. Запустили машини, і вони плугами почали прибирати дороги. До 2-3 ночі прибирали всю цю кірку. Працювало 24 одиниці техніки. За ніч працівники комунального підприємства сніг прибирали двічі – на центральних вулицях міста та на прилеглих. Убирали центральні магістралі міста і... Прибирали центральні магістралі міста і другорядні дороги. І Чкалова, і Чигирина, і Кузнечна всі вчасно відпрацьовувалися. За ніч два рази. Речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області Ілляна Пацюк говорить, що вночі працювало дві мобільні групи Державної служби з надзвичайних ситуацій. Патрулювали на дорогах міста. Загалом із снігових пасток вилучено 6 автомобілів на автошляхах М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ та Р06 Улянівка-Миколаїв. Провідний синоптик Миколаївського центру з гідрометеорології Роман Мурмило говорить, що 2 та 3 грудня температура протримається вночі від 8 до 10 градусів морозу, вдень близько нуля. Тобто весь сніг, який випав сьогодні, він буде поступово танути. Також ми очікуємо з десь 3 числа на виникнення туманів. На дорогах уже ледиться. Наша служба працює, все буде в порядку, і я думаю, що Волога вимерзне. Дороги будуть до ранку хороші. Синоптики прогнозують, танути сніг в Миколаєві почне 4 грудня. Але це буде не суцільне сніготанення, тому що будуть стримуючі фактори. Питання в тому, що вночі замерзатиме те, що вдень відтануло. Тому небезпека ожеледиці, вона зберігається. Вдень сніг буде танути, щось ще підсипати, а вночі це буде замерзати. Зараз дороги по місту очищені від снігу. Починаючи з 5 грудня в гідрометеорологічному центрі на території Миколаївської області обіцяють дощ з мокрим снігом. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці відбулася презентація книги братів Васильєвих «Переправа». Наша книга посвячена нашій малій родині та город Первомайськ. Наша книга присвячена нашій малій батьківщині. Це місто Первомайськ, який розкинувся на березі 3 мальовничих річок – Синюхи, Південного Бугу та Годеми. Це наша мала батьківщина. І книга присвячена історії цього міста, а також того, як приватна історія, історія однієї родини вписується в історію краю. Вписується в історію краю. До книги увійшли історії різних родин та кілька історій саме про родину Андрія Васильєва та його брата Віктора. Порой це розкази тяжелі, часом це розповіді важкі, тому що 20-те століття дуже важке, і про 20-те століття було найскладніше писати, тому що ще не склалося розуміння того, як до цього ставитися. Це вік звершень, вік трагедій. Було писати найважче, але ми постаралися тему розкрити.
Робота над книгою тривала майже 10 років. Віктор Васильєв каже, допомагав брату та займався переважно пошуковою роботою. Я розшукував аборигенів, які можуть щось розповісти про історичні події. Я відшукував людей, які мають незвичайну інтересну долю і здатні про неї розповісти, а також відомості про збережені якісь історичні споруди, події, які в нашому краї ще існують. Їх можна розшукати. Бо я працюю з людьми, і в мене було в повсякденній моїй праці можливості отримувати свідчення сам на сам від людей. На презентацію прийшла родина авторів книги. У нас є традиція робити такі зйомки, фотозйомки родинні. У нас є традиція зберігати, у нас є традиція розповідати якісь важливі моменти. Ну і мій батько дуже любить розповідати нам і приділяти час, щоб ми розглядали якісь архівні документи, спогади якісь. У книзі є історичний екскурс Первомайщиною, починаючи з 17-го сторіччя, родинні історії та розповіді про експедиції. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У соціальній мережі Facebook волонтер міста Любов Кірпічикова розмістила інформацію про те, що у селі Архангельське Баштанського району Миколаївської області на річці замерзає 8 лебедів, 2 дорослих і 6 малих. Житель Миколаєва Сергій Зимов поїхав в село, аби спробувати врятувати птахів. Поки ми добрались, вже було темно. Ми обійшли все це побережжя. Нашли місце, де вони були, але це місце вже замерзло. Поки ми добралися, вже було темно. Ми обійшли все узбережжя, знайшли місце, де вони були. Це місце вже замерзло. Вони до останнього знаходяться на воді, поки є вода. Тобто і видно було посередині річки коло, де вони знаходились, харчувалися. Це місце вже замерзло, мабуть, вони або сховалися. І ми поїхали звідти не з чим, по суті. І ми уїхали туди ні з чим, по суті. Перед від'їздом чоловік домовився з місцевими жителями, якщо лебеді повернуться, щоб йому зателефонували. Вони позвонили нам, хоча ми були вже готові їхати. І сказала вона, що напевно вони полетіли, вже їх немає. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал Миколаїв, на YouTube-каналі та слухайте на хвилях Українського радіо Миколаїв, частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора, побачимось.